зараз я працюю дженерал-менеджером у проєкті Dark Kitchen, який є спільним проєктом з Rocket. Історія з Rocket розпочалась дуже цікаво. Я не збирався працювати в цій компанії, я просто спілкувався з Олексієм та Станіславом, це засновники Rocket. І одного разу ми зустрілись в Одесі, снідали разом. Я розповідав про свої ідеї, вони мене слухали, вони розповідали про Rocket, про свої ідеї. І можна сказати, відбувся якийсь зв'язок, і після цього сніданку мені запропонували переїхати з Одеси в Київ і очолити напрямок Dark Kitchen, який на той момент тільки зарождався в Україні. Що таке Dark Kitchen? Насправді Dark Kitchen, ніхто насправді не знає, коли з'явились Dark Kitchen у світі, але ходять чутки, що у 2014 році в Нью-Йорку одне видання провело досліди топ-100 ресторанів у доставці, і вияснилось, що майже 20% ресторанів не існує як звичайні ресторани. Це просто закриті кухні, які готують їжу тільки на доставку. І з того часу з'явилось таке поняття, як ghost kitchen, dark kitchen, кухні без залу, без маркетингу. Це просто ресторани, які готують їжу виключно на доставку. Після чого цей тренд став набувати популярності. У 2018 році з'явились перші dark kitchen у Європі, наскільки я пам'ятаю. І в 2019-му в жовтні ми відкрили свій перший Dark Kitchen у Києві. Ми були першими в Україні, хто відкрив цей напрямок, адже жоден ресторатор на той час не вірив в доставку ресторану, що це може бути рентабельно, бо ще не було пандемії, ще не було розуміння, що доставка буде приносити обіг ресторану майже як і зал. У 2019 році, коли ми запускалися, особо ніхто не вірив у цей проект і що він може бути рентабельним та приносити гроші. З оточення всі розуміли, що за цим майбутнє, бо як показує практика, всі тренди, які є у Штатах там рік, два чи три, доходять і до нас. Ми досі до людей доносимо, що таке Dark Kitchen. Ми стараємось вести комунікацію, ми відкриті, ми проводимо екскурсії на наші проекти, навчаємо людей, що Dark Kitchen – це не підвал, це нормально. І слово Dark Kitchen, напевно, стало дуже популярне. І якщо зараз вбити там Dark Kitchen Україна, там чи Dark Kitchen слово, то вже у людей буде розуміння, що це нормально, їх багато, і їжа не гірша, а може даже інколи краще, ніж в ресторані. Бо ресторанна їжа заточена під гостя в залі, інколи на доставку ця їжа не може працювати так, як їжа, яка зроблена для доставки. Ми розробляємо їжу спеціально, яка може доставлятися, яка там не втрачає свій смак під час там доставки. У нас дуже високий відсоток людей, які повертаються к нам за їжею. 70% людей, які спробували в нас один раз їжу, вони к нам повертаються там вдруге, втретє, вчетверте. Особливо під час пандемії дуже багато ресторанів запустили свої Dark Kitchen. Дуже багато людей, які хочуть спробувати себе в ресторанній сфері, але в них немає коштів, щоб відкрити повноцінний ресторан. Вони запускають Dark Kitchen і тестують нішу зі своїми продуктами. Буде подобатись це людям чи ні. Є багато кейсів у Європі, коли люди відкривали свій бізнес на базі Dark Kitchen. У 2019 році ми запустили перший Dark Kitchen. Він знаходиться на Бессарабській площі у ТРЦ «Метроград» на фудкорті. Чому ми обрали це місце? Бо ми хотіли зробити комбінований варіант, коли є
Dark Kitchen на доставку та є частина продажів у зал. А як показала практика, фудкорт в Метрограді не працює, там немає людей, і продажі там, доля продажів там на фудкорті складає там близько 5% від всього обсягу продажів у нашому Dark Kitchen. Ми розуміємо, що піцу люди будуть їсти там раз на тиждень, там суші теж раз на тиждень, борщ, пюре, котлету вони можуть їсти кожен день. Снідати в нашому закладі, і обідати, і вечеряти. Тому першим проєктом, який ми запускали, обрали там українську кухню. Далі ми розуміли, що ми маємо велику площу, понад 100 квадратних метрів кухні, на якій ми можемо готувати ще декілька брендів. Тому після запуску української кухні ми прийняли рішення запускати ще 5 брендів. У нас зараз є дуже інтересний проєкт, це перший віртуальний фудхол. Що це таке? Є класичний фудхол, як там Київ фудмаркет, Одеса фудмаркет, де люди можуть прийти, поїсти. Є Dark Kitchen, де готують ресторани, їжу на доставку. І ми вирішили зробити такий симбіоз між двома цими продуктами і зробили віртуальний фудхол. Це буде фудхол, який буде заточений під доставку, та в ньому можна буде прийти та скуштувати всі страви з 8 чи з 12 ресторанів, які будуть готувати у нас на цьому фудхолі. А як це буде працювати? У нас є 8 слотів, 8 кухонь, які ми підготуємо під рестораторів. Топові ресторатори зможуть прийти на наші кухні та готувати свою їжу в такій локації, де немає їх ресторанів. Перший фудхол ми будемо запускати на лівому березі у районі метро Позняків і збираємось запросити багато ресторанів з центру, яких немає на лівому березі. Це ми робимо, по-перше, для створення там той самої інфраструктури під Rocket. Ця концепція розроблена спеціально для сьогоднішнього часу, бо ми не розуміємо, скільки ще локдаунів можуть чекати на нас, чи вони будуть, чи ні. Тому ми зробили таку комбіновану модель, буде працювати і доставка, і тейк-авей, і зал. Але ми ставимо все ж таки, що там порядку 70% продажів будуть робитися через доставку. Коли ми запускали цю історію, у нас було дуже мало людей, це бренд-шеф наш і менеджер, управляючий там першою Dark Kitchen. Ну і ще були повара. Зараз на сьогодні наш штат бек-офісу, який підтримує напрямок Dark Kitchen, це 15 чоловік. Це вже повноцінний відділ маркетингу, це вже фінансовий відділ, це вже відділ розвитку, який шукає для нас приміщення і запускає нові Dark Kitchen. Наша ціль – це 100% покриття Києву та відкриття там наших Dark Kitchen у всіх великих містах України до кінця цього року. Тобто ми наразі маємо 5 Dark Kitchen, до кінця 2021 року ми плануємо відкрити ще 16 Dark Kitchen у всіх великих містах, плюс у Києві посилити наші позиції. Бажаємо розвиватися не тільки як Dark Kitchen, а і як ресторани у офлайні. Цей бізнес створювався для того, щоб підсилювати Rocket. Ми обираємо спеціально райони Києва, де немає представленості багатьох там ресторанів, немає топових ресторанів. Тим самим ми закриваємо потрібність усіх людей в усіх районах Києва по всім напрямкам їжі. Тобто ми можемо прийти зі своїми брендами в будь-яку частину Києва, в будь-яку частину України і
там за місяць розвернути інфраструктуру для того, щоб ракета могла доставляти замовлення. Ми спілкуємося зі своїми клієнтами виключно в Фейсбуці, Інстаграмі, і плануємо найближчим часом запускати власний сайт, через який люди теж зможуть робити замовлення. Це робиться для того, щоб мати диференціацію в каналі в продажі. На сьогоднішній день Rocket робить нам 90% від нашого товарообігу. А у Rocket ми у лідерах з продажу. Тобто ми вже наші бренди самостійно виросли до топових брендів ракети без супермаркетингу, без супер там вкладання грошей. І ми вибрали таку стратегію не йти в суперпреміальний там продукт і зробили гармонійно ціна-якість. Я думаю, в цю сферу, по-перше, не треба йти, якщо в тебе немає ідеї, якщо ти в неї не віриш, і якщо ти не розумієш, як це працює. Дуже багато людей до мене звертається по консультацію, бажаємо відкрити там Dark Kitchen, бажаємо запустити свій бренд, але не розуміють, як це працює і для чого це потрібно. Треба розуміти, що якщо ви бажаєте відкрити в цьому напрямку бізнес, то треба обирати продукт, який швидко готується, тому що час приготування має дуже важливе значення, бо гость може простити не дуже смачну їжу, але гость ніколи не простить час очікування. Тому час приготування і час доставки – це, напевно, найважливіші показники в цьому бізнесі. Якщо у вас немає такого партнеру, як Rocket або інші там агрегатори, і ви не розумієте, яку комісію вони беруть, а беруть вони на сьогоднішній час там порядка там 30-35% від обсягу продажу через них, то потрібно вистраювати свою фінансову модель з урахуванням цих витрат. Врахувати відсоток, врахувати швидкість і врахувати вподобання людей. Треба розуміти, що люди можуть їсти кожен день, що люди будуть замовляти повторно, що людям подобається, що у нас буде там в тренді найближчі там рік, два, три. І якщо ви це розумієте, то можна йти вже і відкривати Dark Kitchen. Також хочу додати, що, можливо, ми зробимо там такий проєкт і будемо запрошувати молодих рестораторів або тих людей, які хочуть спробувати свій продукт на нашій кухні, щоб вони могли там приготувати, затестити свою нішу і запустити там після цього там вже повноцінні Dark Kitchen. Розумію, що найкращий бізнес у світі – це, по-перше, досвід. Досвід, який ви можете отримати на попередніх місцях роботи. Плюс я дуже раджу школу менеджменту Києво-Могилянської бізнес-школи. Якщо ви там не маєте коштів там, на повний курс, то можна брати, зокрема, там, курси маленькі, там, блоками вчитися. Якщо це вам потрібно. Дуже раджу багато мандрувати, бо кожна поїздка за кордон дає багато досвіду, якщо ви там не будете лежати на пляжі та загорати, а будете мандрувати і дивитися, як працює інші бізнеси в світі, то це, напевно, дасть великий поштовх для вас. У всіх сферах. Це стосується не тільки бізнесу, а й життя. Ви будете дивитися на життя по-іншому. По-перше, всім раджу прочитати книжку «Диференціюйся або умри». Бо в наш час, якщо ти не відрізняєшся від інших, якщо в твоєму продукті немає якоїсь ізюминки чи унікальності, то твій продукт буде просто не відрізнятися від інших, і він
помре, просто помре. Щоб розуміти людей, поведінку людей, раджу прочитати книжку «Sapiens», коротка історія людства, дуже цікава книжка, вона дає розуміння, як люди розвивались і чому ми зараз такі є, і чому у нас такі повадки. Також раджу прочитати книжку «Сім навиків високоефективних людей». Я розумію, що багато людей вже прочитали цю книжку, але було б, напевно, круто, якби зі школи там, чи в інституті нас вже вчили, як треба розвивати себе. І ця книжка, напевно, дуже поможе людям зрозуміти, як це робити.